Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. 15 лютого в Україні вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Саме в цей день, 30 років тому, радянські війська було виведено з Афганістану. 123 загиблих, 3 зниклих безвісти. Такі втрати Сумщини у 10-річній війні. Зранку в сквері афганців багатолюдно. Сумчани несуть квіти, щоб вклонитися полеглим воїнам-інтернаціоналістам. Вшанувати пам'ять загиблих до меморіалу прийшла рекордна кількість сумчан. Некоторі ура-патріоти-історики нам розказують, що це була не наша війна, що це ми не посилали це туди наших людей. Я їм відповідаю, це була наша війна, тому що там воювали наші земляки, українці. Так говорити не можна. Лучше, більше уваги потрібно виділяти афганцям, їм допомоги. А сьогоднішня влада, наоборот, лишает афганцев льгот, дает им маленькие пенсии, социальные выплаты. Областная рада, да, выделяет областная власть каждый год больше миллиона гривен на помощь погибшим семьям, інвалідам першої групи, але цього мало. Це повинна бути державна програма. Люди говорять, виконуючи військовий обов'язок, життя віддали найдостойніші. Ті ж, кому пощастило пройти горнила Афгану і вижити, пам'ятають усе, як сьогодні. От як будто б сьогодні утром проснувся, вроде з війни повернувся. Звісно, свіжо. Я афганець, я воював в Афгані. І коли 40-ва армія йшла, я ще цілий рік руководив обороною міста Кабула. Гвардії особого назначення президента. А до этого прошел город Асмар, Джалабад, 66-й ШВР и Кабул. Особенно вчера накануне так вспомнилось, что и друзей, и погибших, и сослуживцев. Так что это живо в сердце, и память надолго останется. Тогда мне было 19 лет, это 79-й год. Вот. Я пробыл год, я уже на втором году службы был, я в 345-й отдельный парашютно-десантный полк, вот. Вошли в Баграм. Майже 10 років в бойових діях на чужій землі брали участь українці. Серед них 3,5 тисячі жителів Сумщини. Двоє отримали високе звання Героя Радянського Союзу, 123 загинуло і троє зникли безвісти. 30 років – це дуже великий термін, знаєте, це випробування часом, воно, мабуть, одне з таких найбільш потужних. І те, що ми зараз от бачимо всі разом, що зібралася така велика родина афганців, учасників бойових дій на території інших держав, говорить про те, що ви не втратили цей дух братерства, не втратили зв'язок, і ви вважаєте, що ви друг другу як брати. І це достойно глибокої поваги. Відвага воїнів-афганців стала взірцем для сучасних захисників незалежності України. Те, що ви зробили і під час війни в Афганістані, і те, що робите для того, щоб була стабільність в нашій прикордонній області, це заслуговує великої подяки. Тому я бажаю всім вам міцного здоров'я, впевненості в завтрашньому дні, і щоб ми розбудовували незалежну, могутню Україну. Я дуже вам дякую за те, що ви саме зараз передаєте той досвід нашим захисникам. Ми з вами знаємо, що відбувалося тоді. Ми знаємо, що відбувається зараз. Але наші діти повинні також навчатися на прикладах справжніх захисників. Вони повинні розуміти. І ми повинні не передавати їм цей досвід, давати цю історію і не забувати те, що відбувалося тоді. Цього дня афганців нагородили ювілейною медаллю. Пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів вшанували хвилиною мовчання, відслужили молебень та поклали квіти до меморіалу. На завершення марш кадетів та військових 27-ї реактивної бригади. Ти вічний біль, Афганістан, ти наша пам'ять. Відзначати 30-ту річницю виведення військ з Афганістану продовжують в обласній філармонії. Зала завмирає на хвилину, аби вшанувати тих, хто не повернувся з війни. Заслужений артист України Леонід Матвієнко дарує гостям пісню. Ти прости, прости мене, сина, що тебе не уберемо.
змог. Не сумел закрыть замок. Леонід Матвієнко розповідає, вперше до Афганістану потрапив в складі концертної бригади разом з ансамблем пісні і танцю Закавказького військового округу. Ми там були в Афганістані цілий місяць. І десь близько 15 провінцій, нас вертольотами Мі-8, нас піднімали хлопці і наверх. На самий потолок там десь до 5 тисяч і вниз, 3-4 метри над землею. Працювали для наших радянських військ тоді, концерти. Концертів багато, ми за місяць майже 50 концертів. Ну, для мене це дуже такий тривожний день, і святковий, і сумний. Я бажаю всім живим здоров'я, натхнення і довголіття. Світлана Миколаївна не з чуток знає про ті події. Їхала я вольнонайомним працівником, їхала завідуючою бібліотекою. Ну, за ким я доїхала до бібліотеки, вже не було. Я була, була звільненим председателем профкому, от, і допомагала всім, кому могла, чи чим могли, тим і допомагали. Знаходилася в Афганістані, поїхала я в 87-й рік, і якраз з першим виводом я вийшла 15 травня з Афганістану. Спогади трошки смутні, бо зо мною була дівчина в моїй кімнаті, вона не вернулася. Ми разом з нею жили, вона не вернулася з Афганістану. Але сьогодні радісні такі відчуття, тому що приїхало дуже багато знайомих, дуже багато хлопців, тих, які були в Афганістані. Зі сцени лунають пісні про військове братерство і юність у далекому Афганістані. Юність моя, ти гори. Від обласної міської влади учасники бойових дій в Афганістані отримують почесні грамоти, квіти та ордени за заслуги. Ольга Галицька, Марина Карпенко, Руслан Павлов, Андрій Чешенко, АТВ. На Великописарівщині із усіма військовими почестями відкрили меморіальну дошку Миколі Шевченко. До сьогодні невизнаному герою війни в Афганістані. Саме наш земляк очолив повстання радянських військовополонених у таборі моджахедів Бадабер. Усі подробиці реальної військової драми у нашому наступному сюжеті. Перша зупинка у подорожі – село Дмитрівка. Саме тут 1956 року на Покрово народився майбутній герой. Від хати, де жив із батьками, меншим братом і сестрою, не залишилось і сліду. Але пам'ять і досі жива в серцях односельців. За товариську і веселу вдачу ті називали Миколу «живчиком». Общався хорошо, сім'я в нього хороша була, гостеприємний завжди був. Він не сидів на місці, він було туди побіг, вчитися, звісно, не хотів. Ну, а так він молодець був, взагалі, дуже, дуже хороший був хлопець. Ми знали спочатку, що він потрапив у плін і те, що він був без вісті пропавший. За кілька кілометрів – Братинічанський НВК, де навчаються діти з усіх довколишніх сіл. Ми горді, що ходив цю школу Микола Шевченко. До першого класу сюди за руку привів і свою найменшу сестру Тамару. Школа була як рідний дім наш. І зараз приїхати через 45 років, побачити своїх однокласників, його однокласників. Дуже-дуже приємно. Дуже дякувати, що не забули. З нашого села був такий хлопець, який один підняв повстання у цьому плену. Біля школи збираються воїни-інтернаціоналісти, що приїхали з Сум, Писарівки та довколишніх районів, а також місцеві жителі і рідня Миколи Шевченка. В пам'ять про подвиг земляка обласна організація аграрної партії з ініціативи її голови Сергія Карпенка взялася відновити історичну справедливість, встановити меморіальну дошку. Дуже благодарна аграрній партії Сергію Михайловичу, що він не словами, а ділом. Говорять дуже багато років, але нічого ніколи не робилося. Вшанування героя війни відбувається з усіма військовими почестями, оркестром і салютом. В роках затерті ваші імена, на мармурі для вас немає місця, тепер уже є. Їм стала рідною чужа земля, не сипає їх могилок листя. Полон їх імена в пісках затер, похмурий, сірий Бадабер.
Я їм горджуся, тому що він ніколи не був трусом. Він завжди в перших рядах був. Він ніколи не був предателем. Я дуже тим дуже горджуся. Не змирився і змусив ворога поважати себе. 28-річний уродженець Великописарівщини очолив повстання радянських військовополонених, які утримувалися у ворожому таборі Бадабер. Захопивши склад боєприпасів, воїни Шураві два дні тримали оборону і вели перемовини щодо звільнення з командирами моджахедів. Та зрозумівши, що вирватися з полону не вдасться, зважились підірвати себе із ворожим арсеналом. Ми сьогодні встановили історичну справедливість. Все-таки, хоч і нету місця, де погиб Шевченко Николай, але на сьогоднішній день є меморіальна доска на його школі, де він вчився, і рідні і близькі можуть прийти і тут все-таки о ньому вспомнити. Іменно такі ребята, як він, олицетворяють нашу всю Україну, тому що ми, якщо треба, мобілізуємося і стаємо на захисту своїх рубежів. Пам'ятний захід до 30-річчя виведення радянських військ із Афганістану мав продовження у Великописарівському будинку культури. Там перегляд документального фільму про повстанців Бадаберу та мужність Миколи Шевченка, покладання квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, нагородження ветеранів-афганців та військово-патріотичний концерт. У мене сват теж був в Афганістані, помер. Розстроювався, це сидю не можу. Звісно, герої, ви що? Для нас це мотивує, прикладом цього є люди. І то треба не забувати, як вони, що було з ними, що з ними сталося. Треба повнити все. Ми стали свідками торжества правди стосовно пам'яті нашого земляка Миколи Івановича Шевченка. Я, як вчитель історії, разом із своїми учнями проводила дослідження. У цих проєктних дослідженнях не була раніше поставлена крапка. Було дійсно якось не по собі, що подія такої ваги залишалася без належної уваги. На грудях воїна-десантника Анатолія Сепети, який брав участь у 43 бойових операціях, виблискує медаль «За відвагу», нагорода якою пишається найбільше. Каже, воїн-інтернаціоналіст із честю виконував свій обов'язок, а хто не пам'ятає минулого, не має майбутнього. Підняв оце все діло, скажімо так, на штики, на все услышання, це все зробив Карпенко Сергій Михайлович. Помагав і помагав атошникам, ну і от за сьогоднішнє це наше таке мероприятие пам'яті нашого побратима-афганця, віддільна йому подяка. І честь йому і хвала. Остаточною крапкою стане нагородження Миколи Шевченка посмертно орденом за мужність 3-го ступеня, із чим ініціативна група «Спільнота воїнів-афганців» вже звернулася до президента. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Цей тиждень був щедрим на візити столичних гостей. На Сумщину завітали два кандидати в президенти – Олег Ляшко та Анатолій Гриценко. А на хвіст тижня з робочим візитом прибула і міністр освіти та науки Лілія Гриневич, аби побачити, як реформа освіти впроваджується у сільській місцевості та чи відповідають заклади вимогам нової української школи. Нова українська школа у Герасимівці Роменського району відчинила двері у вересні минулого року. Тут навчається 87 дітей – учні перших 9 класів. Поки реформа стосується лише молодшої школи, нову програму опановують першачки. У Герасимівській школі їх 9. Аби побачити, як сприймають оновлену систему діти та як працюють вчителі, до Герасимівки приїхала міністр освіти і науки України. Ти маєш це посунути пальчиком сюди чи як? Давай. О, супер, молодець, дуже гарно. Рахували, робили якісь там кубики, так, геометричні фігури. Потім використовуємо на природі, кольори вивчаємо, величини вивчаємо. Їм подобається це все. Воно все, по-перше, яскраве. Оці всі кольори, вони яскраві, я думаю, їм подобається. Діти, вам подобається ваш клас? Скажіть, будь ласка. Освітній простір для дітей дійсно новий та максимально модернізований. Усі класи повністю оснащені методично забезпечені, всі вчителі пройшли курси, дошки всі програмово закачені, все зроблено, учителі вільно користуються дошками, планшетами. Оновлювати заклад продовжують і до сьогодні. Триває обладнання природничо-математичних класів для учнів середньої школи. Цьогоріч закупили і новий комп'ютерний клас. У нас тепер вистачає комп'ютерів, є навіть резервні комп'ютери. Дітки, яких класів тут займаються? Від початкових, тобто від 2-го класу до 9-го класу всі.
для відпочинку на перервах – інтерактивні ігри. Вони тут скрізь – і на підлозі, і на стінах. Нові телевізори, м'які кольорові меблі, конструктори і навіть міні-зоопарк. Це морська свинка. Тут американська улітка. У нас вона сидить, бачите? То рибки, а тут американська. Для розвитку моторики і творчих здібностей – пісочна анімація. Ігровий простір дає можливість спрямувати енергію дітей у потрібне русло. На перерві школярі грають і в той же час навчаються. Така нова школа дітям до вподоби. Красиво, красиво, нові меблі. А вчителі які? Хороші, красиві. Будівництво школи розпочали з нуля і за 3 роки повністю завершили роботу. До цього діти навчалися у старому приміщенні, яке звели ще у 30-х роках минулого століття. Сьогодні уроки проводять у світлій, затишній і теплій школі. Опалюють її щепами. І зручно, і економно, говорять освітяни. По всій Україні ми поки що не можемо похвалитися, що в кожній школі ми зараз маємо такого рівня освітні умови. По-перше, школа враховує всі вимоги нової української школи. Тут створено освітнє середовище правильно. І це, без сумніву, мотивує дітей до навчання. Я думаю, що і батькам спокійніше, коли їхні діти ходять до такої школи, де створено для дітей безпечне і творче середовище. Я тут зустрілася з дуже гарними вчителями, які теж вже мислять в інший спосіб про підходи, якими треба навчати сучасних дітей. Сумщина, говорить міністр, сьогодні лідер із ефективності використання освітньої субвенції на нову українську школу. Дуже ефективно. Коли ми дивимося, що ви за ці гроші зробили у порівнянні з іншими, то ви зробили це дуже ефективно. Дякую. На будівництво Герасимівської школи витратили 6,5 мільйонів гривень. Це кошти Державного фонду регіонального розвитку та місцевих бюджетів усіх рівнів. Ми взагалі вважаємо, що ті кошти, які сьогодні надає держава на розвиток нової української школи, на впровадження реформи, ми повинні 100% освоювати. І не використання цих коштів, як в інших регіонах ми можемо побачити, ну, мені здається, це такий результат непрофесійної діяльності. Тому ми перед собою ставимо найбільніше завдання – реалізовувати і надалі, і впроваджувати реформу нової української школи. Поєднавши зусилля, ми можемо показувати, як працювати, коли поруч і пліч-о-пліч йде і районна влада, і обласна влада, і кошти Державного фонду регіонального розвитку, кошти профільного міністерства, то можемо бачити такі результати роботи. Ще одне визнання грамоту Міністерства освіти і науки за сумлінну бездоганну працю отримує Федько Ніна Іванівна, вчитель біології і хімії. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Пройдусь по Абрикосовой, сверну на Виноградную, и на тенистой улице я постою в тіні. Згадалися слова пісні Юрія Антонова, бо в Сумській міськраді заговорили про ймовірну назву вулиць і житлового масиву біля Блакитних озер. Журавлина, Затишна, Рибальська, Набережна та Зоряна. Як їх обиратимуть, а також які назви будуть присвоєні безіменним мостам і шляхопроводам? Далі. Житловий масив у районі Блакитних озер між вулицями Михайла Кощія, Миколи Данька та проектна номер 12 був створений для забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій на сході України. Його детальний план затверджений у 2018 році. Наступний крок, говорять архітектори, найменування вулиць і провулків відповідно до планувальної структури. Перш за все, ми закликаємо долучитися до цієї процедури громадських слухань, обговорення майбутніх мешканців цього житлового масиву. До речі, пропонується і надати назву цьому житловому масиву відповідно до його географічного розташування поблизу Блакитних озер. Тому житловий масив озерний звучить як робоча його назва. Загалом планують дати назву 11 вулицям, 2 проїздам та 6 тупикам. Пропозиції та зауваження можна подати у письмовій чи електронній формі до управління архітектури і містобудування. Термін подання – до 10 квітня. Журавлина, Затишна, Рибальська набережна, ну і всі такі назви, які мають мирний характер, але це пропозиція і будь-які. Інші запропоновані назви можуть бути розглянуті під час громадського обговорення, яке призначено на 22 березня
цього року. До громадського обговорення додають і назви мостів, в тому числі пішохідних. Для більш зручного обліку та ідентифікації пропонують іменувати їх відповідно до географічних орієнтирів та історично сформованих назв. Наша пропозиція більш за все орієнтувалася на географічні прив'язки, наприклад, всім зрозуміло, де міст або шляхопровід Прокоф'ївський, міст Білопільський. Хоча, до речі, як мені повідомили краєзнавці наші, міст Білопільський мав раніше назву мост Камовського по імені того, тієї особи, яка мала маєток поблизу цього мосту. Мені вже надходили пропозиції, до речі, от вчора буквально, щодо мосту Паркового, пішохідний міст. Чому б не назвати цей міст Манежний, наприклад? Можливо. До переліку обговорюваних комунальних об'єктів увійшли всі мости та шляхопроводи міста, які не мають назв, окрім залізничного. Цікаво, що Харківський міст імені 40-ї армії офіційно не має такої назви. Принаймні, в управлінні архітектури документи про це відсутні. Результати обговорення оприлюднять до 24 квітня на офіційному сайті Сумської міськради. Опрацьовані пропозиції будуть подані на розгляд депутатського корпусу для прийняття остаточного рішення. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Приємно, що цього разу звернулися до мирних, людяних назв. Головне, щоб не зіпсували прекрасну ідею. А то, як завжди, якісь громадські організації познаходять нікому невідомих особистостей і поназивають їх іменами вулиці, а нам з вами на них жити. Тож, пропоную долучитися і внести свої пропозиції на розгляд. З 1 лютого вартість проїзду у сумському комунальному транспорті – 4 гривні. Сумчани чекають подорожчання і на маршрутках. Обговорюють суму 7 гривень, мовляв, про це говорили перевізники. Втім, міський голова заспокоює – такої ціни не буде. Ну, ситуація наступна. Ну, 7 гривень точно не буде. І я не хотів би бути тут вгадувати. Є розрахунки, і ми чекаємо на розрахунки. Я хочу сказати, що ми ніколи не піднімали без розрахунків, верніше, нічого не піднімали, не змінювали ситуацію. От коли у нас іде збільшення вартості газу, вартості електрики, вартості пального, збільшиться мінімальна заробітна плата, тобто складові, які впливають на тариф, то ми тоді реагуємо. Зараз я хочу сказати, от на даний момент я не бачив розрахунків, з яким я погодився в планах розрахунків до 7 гривень на маршрутному таксі. Я вам хочу сказати – ні. Конкретно – ні. Та й дійсно, про які 7 гривень говорити, якщо у сумських маршрутках на ходу відпадають колеса? Така ситуація була і цього тижня. Водій маршрутного таксі повертав на вулицю Привокзальну, коли від задньої осі транспорту від'єдналися колеса. У салоні перебували пасажири та, на щастя, ніхто не постраждав. Подія трапилась близько 7-ї ранку. Патрульні поліцейські розшукали водія вказаного даного транспортного засобу та склали на нього адміністративні матеріали за статтею 139, тобто пошкодження проїжджої частини Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали будуть передані до суду. Санкція даної статті передбачає штраф в розмірі 340 гривень або громадські роботи від 30 до 40 годин. 61-й маршрут, на якому і сталася подія, обслуговує компанія «Суми Пастранс». Олександр Кузьменко, контакти якого вказані на сайті міської ради, вислухав питання журналістів, після чого телефонний зв'язок обірвався. Дякувати Богу, що все обійшлося, що скоро весна, і більшість сумчан знову віддадуть перевагу пішим прогулянкам замість тісних, брудних та ще й небезпечних маршруток. Свіже повітря, активний рух – лише на користь здоров'ю, а ще й економія. 15 лютого відзначили і День онкохворих дітей. В світі щороку захворюють на рак понад 200 тисяч маленьких пацієнтів. На Сумщині з діагнозом онкологія їх нині 155. Історія малечі, яка відважно бореться із хворобою, збирала наша знімальна група. Дитяча онкологія – глобальна загроза сьогодення. У Всесвітній день онкохворих дітей в обласній раді – круглий стіл за участі громадськості, влади і представників депутатського корпусу. Не залишати родину онкохворого малечі сам на сам із проблемами – основне завдання влади і суспільства, певен депутат обласної ради Андрій Кисіль. Обранець ініціював виділення 100 тисяч гривень на закупівлю інфузоматів, які були вкрай необхідні відділенню онкогематології обласної дитячої лікарні. Ми стараємося все-таки, от і обласний совет, і обласна адміністрація, цю проблему на произвол не бросати. Виділяються гроші і на лікарства, і на медоборудування. І от на сесії, яка буде 22 числа, також гроші виділяються на определені лікарства. Для этих детей, наверное, самое лучшее лекарство – это любовь. Мы не должны их оставлять один на один с этой проблемой, со своей болезнью. В обласній лікарні Андрій Кисіль – частий гість. Говорить, у маленьких пацієнтів дорослим треба вчитися цінувати життя.
Єгор Дворніченко у свої 2 роки вже знає, що таке рак. Хлопчика рятують від лейкозу. Брата підтримує старша сестра Софійка. Я люблю Єгорку, ну, він веселий, радісний, завжди. Я мечтаю, щоб Єгорка швидше виздоровів і ніколи більше не болів. Проте ж мріють батьки маленької Кіри Вельтер. Родину із Бахмута Донецької області до Сум привела біда – хвороба доньки. Нам вона прибула в тяжелому состоянии, с почечным кровотечением, ее через пол Украины провезли. Для того, чтобы спасти этого ребенка, мы подключали центр крови и готовили тромбоконцентрат. Дівчина, якій тоді діагностували гострий лімфобласний лейкоз, стійко переносить лікування. Рак – хвороба підступна і виснажлива, тому зазвичай активна життєрадісна Кіра на момент проходу гостей відпочиває у своїй палаті. Мама ділиться сокровенним, про що мріє донька. Может, еще и врачом даже, потому что бывает после каждой пункции, после, вот Лена Кузьмична отдает ей свой халат и одевает его и носит. Бывает такое, что Лена Кузьмична говорит, анализы неплохие, Кира, можешь съесть там чего-то, там, например, консервированных помидорчиков, это она любит. А еще Кира любит танцевать и спевать. Это еще было, наверное, в июне месяце, когда все было хорошо, когда родители Киры, я вместе с ними считала недели до выписки, все думали, что на этом все лечение стационарное закончится. Ну, зашла в палату, вот она со своей подругой, такой же подругой по несчастью, которая тоже получала химиотерапию. Вот они так душевно сидели, что-то там вырезали, клеили и пели вот песни «Хочется тепла», «Хочется спастись от одиночества». На самоті з бідою не залишає родину Вельтерів Андрій Кисіль. Депутат облради передає батькам Кіри конверт. В ньому пожертви, що збирали сестри Молчинського монастиря. 100 кілометрів від наших Сум є жінський Молчинський монастир. От вони збирають іменно для от таких діток. Хотім передати от цю суму. Хотілося б, знаєте, ну, пожелати вам, щоб поскорее б ви з цих стін вибрались. Спасибо. Ну, а всі ми, я думаю, будемо робити все можливе, щоб це відбувалося як можна швидше. От, спасибо. Невдовзі на юну Кіру чекатиме дороговартісна операція за кордоном. Волонтери допомагають люди. Хотілося б дуже поблагодарити депутата обласного совету за те, що підтримують нас фінансово, підтримують нас морально. Ну, огромне спасибо, що ви є. Не знаю, якщо б не люди, я не знаю, що ми. Андрій Кисіль, його родина також і донорами компонентів крові. І саме в цей день депутат передає для відділення донаційні довідки, завдяки яким пацієнти зможуть отримати безкоштовно компоненти крові за першої потреби. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Реінкарнацію Володимира Семерні можуть побачити сумчани в обласній бібліотеці. В експозиції – жанри фотозйомки, які особливо близькі митцю. Сам автор про свою творчість говорить жартома «не формат». Борець із гламуром і комерційною творчістю. Свої роботи він не продає, а при нагоді виставляє на широкий загал. За нагородами, зізнається, хоч і має їх достатньо, ганятися на бридло досить швидко. Свого часу Володимир Семерня встиг навіть роздарувати всі фотоапарати, але потім, всміхається крізь сиві вуса, знову взявся за старе. Штатива длини ніякої не хватало. От це висіло у Коваля над головою, Коваль ризикував життям. Якщо б відпало у мене доски цей фотоапарат, він би упав на Коваля. Ну і був зроблений цей знімок. Володимир Семерня пригадує цікаві моменти довгого творчого життя. Любитель фотоколажів, навчався з Ігорем Родченком в одній школі. Згодом їх дороги поєднав фотоклуб «Імпульс». Займалися аудіовізуальним напрямком мистецтва – слайдами. Наші фотографії були не на бумагі, а на фотопленки. І потім ми з них составляли слайд-фільми. З цими слайд-фільмами поїздили по всьому Союзу, за плечами рюкзаки з проекторами, магнітофонами, і отак мотались, участвували в фестивалях. Дуже така була серйозна школа, настоящий креативщик, фотограф. Спробував себе у різних жанрах, але найбільше до душі – жанровий портрет. На одній з робіт – улюблена онука. А художниця Ірина Гаршина пригадує свій досвід у ролі моделі. Фотограф Володимир Семерня потрясающе легкий в работе. Вот с ним совершенно забываешь, что это фотограф, и надо собраться, сконцентрироваться. Я просто дурачусь.
Вот, кстати, вот эта фотография, где я со стаканом молока, да, она сейчас висит на афише у меня в городе Дюрен в Германии. Да, у меня сейчас там выставка, все еще продолжается. И вот мои товарищи немцы выбрали вот эту вот на афишу, как самую такую представительскую. Необычный, непрофессиональный фотограф. Он действительно работал, по-моему, сварщиком всю свою жизнь. И поэтому к фотографии подходит по-аматорски, вот с открытой душой, понимаешь? Зварювальник у котельному цеху Сумського НВО. Саме там довгий проміжок життя пропрацював Володимир Семерня. І саме він, небайдужий до усього, що оточує, є одним із засновників вільної профспілки заводу. Про фотографію говорить, це фізіологічна потреба, як і гарні приклади у житті. Таким для себе вважає вчителя Маяковського і особистого друга Бурлюка Велиміра Хлєбнікова. Він свої вірші писав на трамвайних квитках, за ним Бурлюк ходив, їх підбирав. Такий був поет, мало дуже відомий, він мій улюблений поет. Він створював свою мову. Мій улюблений фотограф, ну тут я не оригінальний. Картьє-Брессон, звісно, Судик, Картьє-Брессон. Це люди, які створили фотографію 20-го століття. Саме в них я вважав потрібним навчатися. Він не знає, хто буде його героєм, любить діалоги між людьми і філософське ставлення до світу. Часу і смерті не існує, є Бог і є світло. Своїм світлом майстер щедро ділиться із оточуючими. І про творче життя говорить одним словом – фотографував. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Інколи саме неформат є ідеальною формою буття. Ніколи ні про що не жалкуйте. Інколи неприємності трапляються на благо, а мрії не втілюються до кращого. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.